Отже, час новинки продовжує ефір п'ятого. Я Юлія Біляєва. Вітаю, долучайтеся. Столиця в очікуванні хуртовини, яку найближчої доби прогнозують синоптики. Від завтра контролювати прибирання на вулицях міста під час снігопаду допоможе диспетчерський центр моніторингу транспорту та збору інформації. Про це під час його відкриття повідомив міський голова Віталій Кличко. В ньому диспетчери за допомогою моніторів відстежуватимуть роботу комунальників. Уся снігоприбиральна техніка має GPS-трекери, тож за її пересуванням можна спостерігати наживо на сайті CleanCity.Kyiv.ua. Система також сигналізуватиме про будь-яке відхилення техніки від маршруту. Не таємниця, ще декілька років тому, коли йшли опади, мер виїжджав в кожну ШЕО, перевіряв автівки. На сьогоднішній день все це автоматизовано. Меру не потрібно їздити і перевіряти особисто, де автівки знаходяться. Нічого нового ми не придумали. Це вже працює і в Німеччині, і в скандинавських странах. За рахунок системи погодних сайтів ми будемо бачити, що відбувається з погодою. Тут нам допоможуть і метеорадар для того, щоб спрогнозувати проблематику, вийти своєчасно на позиції, відпрацювати превентивно повністю вулично-дорожню мережу. На основному екрані виводиться інформація стосовно того, що зараз відбувається в місті, де зараз який технологічний транспорт та робочі диспетчерські місця. Там, де диспетчери безпосередньо управляють транспортом, рухом транспорту. Сейв Олег Сенцов. Акція під таким гаслом відбулася у Києві. Її влаштували під стінами посольства Євросоюзу. Прийшли за 20 активістів. Дійство приурочили одразу до двох подій. Перше – це вручення бранцю Кремля режисеру Олегу Сенцову премії імені Сахарова. Друга – річниця ухвалення декларації прав людини. Учасники акції у руках тримали плакати із портретами політв'язнів та військовополонених. Також на них зобразили і основні статті загальної декларації з прав людини. Аналогічні заходи влаштують в усьому світі у межах глобальної акції «Сейв Олег Сенцов», зокрема у Мюнхені, Барселоні, Парижі та Вашингтоні. Глобальна ініціатива «Сейв Олег Сенцов» вирішила організувати таку велику міжнародну акцію, яка в ці дні, от уже протягом трьох днів, відбувається в усьому світі, на різних континентах. І знову ж таки, як і під час усіх попередніх акцій, окрім імені Олега Сенцова, як він сам нас усіх навчив, ми згадуємо усіх заручників Кремля. У нас є чотири вимоги, які ми ставимо до європейської світової спільноти, до лідерів європейських світових країн – це відкриття і початок перемовного процесу. Це започаткування своєрідного списку Магнітського для цього питання, аналогу такому списку, і багато іншого. Через спалах грипу у столиці частково призупинили навчання у трьох школах. Про це повідомив перший заступник голови Київської міської державної адміністрації Микола Поворозник. Словами чиновника, це школи у Печерському та Святошинському районах. Показники захворюваності у закритих класах перевищили 20%. Загалом, супроти минулого тижня, кількість недужих серед школярів у столиці зросла майже на 9%. Поворозник нагадав, керівники навчальних закладів мають право повністю або по класу призупиняти навчальний процес, якщо 20% учнів занедужало. Сонячні батареї на даху, водограй та зона фудкорту. Таке може стати житній ринок на Подолі. Розпочати його реконструкцію мали наприкінці цього року. Утім, терміни будівництва неабияк сунулися через проблеми з оформленням документів. Тож, коли тепер розпочнеться довгоочікуваний ремонт, незрозуміло. Дар'я Цесарук розповість про все, що з'ясувала довкола одного з найбільших комунальних ринків Києва. Житній ринок – один з найстаріших у Києві. Його збудували ще в 80-х роках минулого століття. За проєктування даху архітектори навіть отримали престижну премію.
Після зведення ринку його жодного разу так і не ремонтували капітально. На початку осені адміністрація ринку виділила кошти на ремонт даху. Пригадують, раніше під час зливи лило як з відра, тепер над головою сухо. Згодом планують утеплити вікна та замінити підлогу. Адже взимку температура повітря усередині значно нижча, ніж на вулиці. Попри це, стан ринку комунальники називають задовільним. Текла криша, йшов дощ, і криша протікала. Ми наняли компанію строїтельну, і вони відремонтували. Утеплятися будуть окна, утеплятися будуть двері, будуть ставитися теплові штори. Тобто все, що було удобно, практично і тепло працювати. З вулицею у нас різниця порядка 5-10 градусів, приблизно ось така різниця з вулицею. Звісно, коли морози, якщо вже опустяться ніж морози, може бути і в ринку ноль, але тим не менше, все одно фрукти, овочі зберігаються. Плани щодо реконструкції житнього ринку торік озвучив тодішній перший заступник Віталія Кличка Геннадій Пліс. За його словами, розпочати роботи мали наприкінці 2018-го. Втім, через проблеми з оформленням документів реконструкцію відклали. Один з основних документів, який подається для проєктування, це документи на право користування земельною ділянкою. На превеликий жаль, сьогодні ці документи знаходяться ще в стадії виробництва, і вони остаточно не завершені. Крім того, не були достатньо оформлені, крім основної будівлі ринку, всі господарські будівлі, які є поруч. Натомість комунальники вже мають попередній проєкт реконструкції. На першому поверсі усе залишиться фактично без змін. М'ясні та рибні ядки розташують ближче до стін. У центрі ринку встановлять водограй. За задумом, він матиме не лише естетичну функцію, а й освіжатиме повітря усередині торговища. Водночас поруч із водограєм розташують ядки із фруктами та овочами. Для зручного пересування людей з особливими потребами облаштують пандуси, спеціальні ліфти та ескалатори. Щоби заощаджувати кошти на електроенергії, мають намір встановити сонячні батареї. Той фонтан, про який ми казали, його плануємо розмістити в центрі. Правого боку від фонтану, якщо дивитися з валів, планується розміщення ліфту. М'ясу та рибі необхідна лабораторія, тому вони винесені на краї з тим, щоб лабораторії їм було простіше отримувати те, що потрібно. У цьому місці, яке тепер стоїть пусткою, планують облаштувати зону фудкортів, встановити кілька кав'ярень та ресторанів, а от речі на житньому ринку, ймовірно, більше не продаватимуть. Найбільше коштів, за підрахунками керівництва ринку, піде на укріплення конструкцій, які тримають дах. Вона складається з вантових тросів, які натягнуті на даху, і між ними прокладені бетонні плити. Робили технічне обстеження, але його зробили не повністю, зробили тільки на нижчих точках натягування, а те, що відбувається на вищих точках, на превеликий жаль, не зробили. Найменше ж змін зазнає фасад житнього ринку. Там лише замінять вікна на енергоефективні. Плити ж, на яких написані назви міст, віддадуть на реставрацію. Після цього їх повернуть на колишнє місце. Знімуть акуратно, відвезуть на реставрацію. Задля покращення освітленості замінено стеклопакетами, будуть задіяні сучасні стеклопакети. Коли саме розпочнеться масштабний ремонт житнього ринку, досі під питанням. Доки його вирішують, торгівля у розпалі. Дар'я Цесарук та Олександр Петровський, «П'ятий канал». Через футбольний матч між донецьким «Шахтарем» та французьким «Ліоном», який відбудеться завтра, столична підземка працюватиме на годину довше. Про це повідомляють у київському метрополітені. Зокрема, змінюють режим роботи три станції. Олімпійська не працюватиме з 9 до 10 години вечора. Площу Льва Толстого закриють на вхід, а станцію Палац спорту – на вихід. Останній потяг рушить з центру міста о 1 годині ночі. До слова, ввечері на стадіоні НСК «Олімпійський» будеться матч заключного 6-го туру групового етапу Ліги чемпіонів УЄФА. Я ж на цьому прощаюся. З вами дякую, що дивилися.